СБУ викрила інформаторів регіонального телеграм-каналу, які допомагали зривати мобілізацію на Житомирщині. Співробітники Служби безпеки викрили інформаторів регіонального телеграм-каналу, які допомагали уникати ухилянтам призову до підрозділів Сил оборони на Житомирщині. Ресурси оперативно інформує про заходи, які проводять співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки в області, зриваючи таким чином мобілізацію. Відомості про актуальні місця роздачі повісток патрулями ДЦК публікуються в онлайн-режимі завдяки так званим довіреним інформаторам серед місцевих жителів. Оперативними заходами співробітники СБУ встановили особи дописувачів деструктивного телеграм-каналу. Ними виявились троє житомирян – 35, 39 і 43 років. Вони ж, звісно, й самі ухилялися від призову на військову службу і закликали українців теж бойкотувати мобілізацію, чинити фізичне насилля щодо співробітників ДЦК і влаштовувати провокації щодо їхніх заходів. Під час обшуків за адресами проживання зломисників у Житомирі кіберфахівці та слідчі спецслужби вилучили комп'ютери та мобільні телефони, які містять докази їхньої протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили усім затриманим про підозру за частиною 1 статті 114.1 «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань Кримінального кодексу України». Фігурантам обрано міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.